На Харківщині під час польових робіт на боєприпасі підірвався трактор. Як повідомили в ДСНС, інцидент стався під час польових робіт у селі Одноробівка. Водій трактора наїхав на вибухонебезпечний предмет. Чоловік не постраждав, але машина зазнала серйозних пошкоджень. Поблизу села Явірське Балаклійської громади Ізюмського району під час проведення польових робіт підірвався фермерський трактор марки Т-150 на протитанковій міні. Цей трактор керувався дистанційно, тому жертв та постраждалих не було. Ще раз хочемо звернутися до усіх мешканців Харківської області, до всіх фермерів, не обстежувати і не приймати участь у польових робітах, доки поки сапери не обстежать дану територію.